тільки юртами та шаманами. Мінвбивство Росії збирає музичні інструменти, аби відправити їх на фронт своїм військовим. Уявіть, для чого? Для підтримки бойового духу окупантів. У Петербурзі вже звітують, зібрали баяни, акордеони, губні гармоніки, гітари та, звичайно ж, балалайки. Звісно, інструменти від людей приймаються на безоплатній основі. І тут принагідно хочеться зауважити і порадити. Не ті інструменти відправляєте, збирайте краще труби, аби з музикою відправляти вбитих загарбників на той світ, а ще чорні пакети.